Серед ночі на порожній дорозі і не поділили перехрестя. Карколомне зіткнення на столичній Троєщині. Водій Кія збирався повернути ліворуч, але не встиг. Із зустрічної смуги в нього влетів Нісан. Машини із розтрощеними капотами розкидало у різні боки. У корейської іномарки задні колеса взагалі у повітрі застигли. Від страшної смерті, хоча не від травм, людей врятували подушки безпеки, які спрацювали в обох автівках. Найбільше не пощастило кермувальниці кросовера. Жінка отримала травми хребта, її у вкрай тяжкому стані забрали до лікарні. У поліції припускають, що хтось із водіїв явно перевищив швидкість. У автомобілі Кія було двоє людей, водій тут на місці, від шпиталізації відмовився, хоча має досить такі серйозні травми ноги. А жінку, яка була пасажиром, також забрала карета швидкої медичної допомоги. А водій цих червоних «Жигулів» взагалі не розуміє, як йому вдалося вижити. Чоловік із дружиною їхали з Києва Гостомельським шосе. Швидкість начебто не перевищували. Та все одно це не врятувало їх від моторошної аварії. Не зрозуміло чому, але на зустрічній смузі «Шевроле» наздогнав попутний «Фіат» і вдарив його так, що автомобіль вилетів просто перед капотом «ВАЗа». Наслідки жахливі. Три потрощені машини розкидані узбіччям, а поліція з'ясовує, куди ж дивився водій «Шевроле». Я з жінкою їхав в сторону Ірпіня. Перед носом буквально «Фіат» винесло на зустрічну смугу, і я його правою стороною зацепив трохи. Купа уламків і розтрощені позашляховики. На околиці Києва козирна ДТП. Зіткнулися «Лексус» і «Рейндж Ровер». За попередньою версією спровокувала аварію леді за кермом. Дівчині на новенькому «Лексусі», зі слів свідків, раптово захотілося повернути ліворуч, на другорядну дорогу. І саме тієї миті її машину протаранив «Рейндж». Один позашляховик фактично без моторного відсіку встояв на асфальті, а от інший із понівеченим правим боком злетів у кювет. У лікарні опинилася пасажирка «Рейндж Ровера», а от водії вціліли.